Переливати донорську кров тепер зможе навіть травматолог. Раніше на це мали право лише лікарі-анестезіологи та лікарі-трансфузіологи. Відповідні зміни впровадило Міністерство охорони здоров'я. Відтепер травматологам, комбістіологам, хірургам та багатьом іншим спеціалістам із відповідними навичками не доведеться проходити додаткове навчання з переливання крові. В МОЗ вважають, що це, зокрема, дозволить широкому переліку лікарів, які боронять країну в лавах ЗСУ, використовувати кров та її компоненти для порятунку бійців на фронті. Без зволікань та зайвої бюрократії. Нагадаю, уряд із серпня дозволив завозити донорську кров з-за кордоном. Тему донорства далі продовжимо обговорювати. Василь Стрілка, директор департаменту високотехнологічної медичної допомоги та інновацій Міністерства охорони здоров'я, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Василю, я вас вітаю. Добрий день. Пане Василю, ну от, власне, додатково 26 лікарських спеціальностей зможе відтепер переливати кров пораненим військовим. Розкажіть, будь ласка, з чим от пов'язана така зміна? Чи був на це от запит від самих медиків? Так, на цю зміну ми маємо запит від медиків і від тих реалій, які нам диктує війна, бойові дії. І це лягає в нас в послідовну політику Міністерства охорони здоров'я, яку ми здійснюємо ще з попереднього року, коли у липні 22-го року ми дозволили і узаконили переливання крові на догоспітальному етапі, був затверджений стандарт. В цьому році, в червні, була прийнята спеціальна постанова Кабінету міністрів, яка узагальнює цю систему. І цій же ж постанові було передбачено в ній, що право переливати кров мають ті, хто або в кваліфікаційних характеристиках, яких лікарів передбачено можливість право переливати кров, або ті, хто пройшли спеціальне навчання. І для того, щоб часто виникають різні ситуації на фронті, коли може бути ситуація, коли є травматолог, хірург, чи нейрохірург навіть буває, але немає, наприклад, анестезіолога, і в них є кров. І щоб такі ситуації не було порушень, коли цей лікар буде переливати кров, він має спеціальні навики, він це вчив в університеті, і він пов'язаний протягом свого професійного життя із кров'ю, тому що це хірургічні спеціальності. То для того, щоб дозволити цим фахівцям переливати кров без проходження додаткового навчання, і був прийнятий цей наказ. Також залишається можливість, і ми зараз, як Міністерство охорони здоров'я, спільно з Українським центром трансплант-коронації, командування медичних сил, активними бойовими медиками, ми розроблена вже навчальна програма, яка стартує в кінці цього місяця, і будуть перші групи проходять навчання, ті запит на навчання, яких ми отримуємо зі сторони військових. Але це стосується інших спеціальностей, які не входять в цей перелік з 28 спеціальностей. Тобто, наскільки я розумію, от зараз не вистачає і анестезіологів, лікарів, і трансфузіологів для того, щоб от виконувати необхідні задачі. Це так, лікар – це фахівець, якого треба готувати спочатку 6 років в медичному університеті, потім декілька років в інтернатурі і так далі. І якщо ми кажемо, наприклад, про лікарні, про госпіталя, завжди там є і анестезіологи, і трансфузіологи. Але коли мова йде, наприклад, про евакуацію пораненого, то далеко не завжди під час евакуації присутній анестезіолог, наприклад. Тому це наша логіка, ми стараємося максимально перекрити будь-які можливі ситуації, які можуть виникнути для того, щоб все-таки врятувати життя. А чи потрібно проходити оцим лікарям, які отримали дозвіл, якесь додаткове навчання? Власне, для цих лікарів додаткового навчання не потрібно проходити, тому що вони і так це знають і вміють, і вони протягом свого професійного життя з цим постійно стикаються. Для тих лікарів, які не входять в цей перелік, для них треба буде проходити додаткове навчання. Це навчання триватиме 3 дні і вже розпочнеться в кінці цього місяця, в кінці жовтня. Пане Василю, от ви сказали, що це здебільшого стосується тих, хто безпосередньо знаходиться на фронті. А щодо лікарів, які в лікарнях цивільних або в медичних установах, де лікують от військових, там теж буде розповсюджуватися от це? Ці кваліфікаційні характеристики, як наказ, як Міністерство охорони здоров'я, передбачають те, що може, що має право робити той чи інший лікар. І в даному випадку ці зміни кажуть так, що лікар має на це право. Але якщо ми кажемо про лікарню, про госпіталь, то якщо виникне така ситуація, коли йому необхідно буде це зробити, він буде мати на це право. Але це дуже маломірна ситуація, тому що в лікарні, в госпіталях є лікарі-анестезіологи, трансфузіологи, які більш постійно, рутинно це роблять.
А щодо самої донорської крові, із серпня, я вже казав про це, уряд дозволив завозити донорську кров із-за кордону. Чи є вже якась статистика, наскільки зараз нам закордонні партнери допомагають з цим? Це найпростіше питання і дуже проста статистика. Ми не ввезли за період повномасштабного вторгнення жодної дози донорської крові в Україну. Все забезпечення фронту, яке відбувається донорською кров'ю, наших лікарень, госпіталів, відбувається завдяки народу України, завдяки тому, що люди мобілізувалися і ходять в донорські центри, в центри крові і здають кров. Так, кров постійно необхідна, і ми постійно завжди закликаємо, ідіть і здайте кров. Я сам до повномасштабного вторгнення дуже періодично, рідко ходив здавати кров. Після повномасштабного вторгнення я щодо місяця здаю кров, тому що я розумію, що вона необхідна, і необхідна для фронту, і вона зараз може рятувати життя. Тому тих, хто нас зараз, власне, дивиться, ми закликаємо постійно, станьте донором крові і почніть здавати кров. Тому що, щоб ми і далі, нам не потрібно було ввозити донорську кров із-за кордону. Але для чого були прийняті ці зміни, що якщо раптом, ми не знаємо, що буде завтра, післязавтра, ми не знаємо, на що ще здатна країна-терорист. Тому якщо раптом виникне ситуація, коли необхідно буде ввести кров донорську, щоб був у нас механізм, який дозволить її ввести законно. Для цього була прийнята постанова, але ми ще жодної дози, поки що не ввозили із-за кордону. А які країни готові нам допомагати з донорською кров'ю? Ну, країни на початку повномасштабного це були пропозиції від країн сусідніх, і Польща, і Німеччина, сусідні країни, які були прямо питали, запитували, чи потрібна кров, чи потрібно ввозити нам кров із-за кордону. Але тоді наша відповідь була, що ні, ми справляємося і завдяки власне українцям. Але це країни Європейського Союзу, але ну це якщо не дай Бог виникне така ситуація, це ми будемо швидко реагувати на це. От ви кажете, що справляємося власними силами. Наскільки зараз українці активні? Чи збільшується от взагалі кількість бажаючих прийти і поділитися своєю кров'ю? Так, кількість бажаючих збільшується, тому що якщо б їх не збільшилось, нам би прийшлося ввозити. Це очевидно, що у нас велика кількість поранених, як цивільних, так і військових. І те, що ми не ввозимо, це свідчення те, що українці йдуть і здають кров. Але нам необхідно ще більш активніше здавати кров. Донором може бути будь-яка людина, яка досягла 18 років і важить щонайменше 50 кілограмів. Якщо ви зараз нас дивитесь, ваша вага не менше 50 кілограмів і ви старше 18 років, станьте донором крові. Просто в гуглі напишіть, твоя кров може воювати, і ви побачите, прочитайте детальніше, який найближчий центр крові вам можна записати, зателефонувати, залишити свої дані. Вам зателефонують, коли, власне, вашої групи крові потрібно буде більше. Це дуже просто зробити. Не потрібно думати, що там в мене є якісь протипокази, що я чимось перехворів. Якщо вам цього не сказали в центрі крові, значить у вас поки що немає протипоказів. Просто зателефонуйте в центр крові, прийдіть. І скажіть все, що ви будете донором, що у вас немає протипоказів до донорства крові. Пан Василю, ми теж долучаємося до ваших закликів і просимо людей здавати кров, тому що це врятує життя багатьох людей, які боронять нашу країну на фронті від агресора. Пане Василю, а є от якісь переваги в крові? Ну, можливо, там перша група, друга група. Як це все відбувається? Це прекрасне питання. Кров потрібна всіх груп. Тому що як в популяції ми живемо рівномірний розподіл груп, я за певним відсотком, так само захисники – це наші з вами сусіди, друзі, колеги, які зараз воюють, це такий самий розподіл серед поранених груп, потреби, як і в популяції, як і серед населення. Тому всім треба ставати донорами. Але якщо ми кажемо про переливання крові на догоспітальному етапі, це коли пораненого транспортують від поля бою до стабілізаційного пункту чи від стабілізаційного пункту до госпіталя, то, власне, на цьому етапі узаконено і дозволено переливання першої групи мінус. І ось її треба ще набагато більше. Тому що те, що їм почали і використовувати на досвідному етапі, збільшили на неї запит. І, відповідно, необхідно нам, як цивільній системі, більше передавати військовим, нашим захисникам більшу кількість цієї крові. І це врятує життя. І для розуміння, буквально за декілька днів після здачі крові, наприклад, чи перший мінус, то будь-якої, в Ужгороді, Івано-Франківську, Черкасах чи Тернополі, буквально за декілька днів вона опиняється на передовій і там використовується для порятунку життя. Тут в нас будь-яка людина може
з великою ймовірністю доза крові будь-якої людини потрапляє на передову, де б ця людина не була, де б вона не здавала цю кров. А скажіть, будь ласка, чи є от взагалі складнощі, щоб постачати кров туди, на фронт? На сьогоднішній день не було жодного випадку, коли б цивільна система охорони здоров'я не гарантувала і не задовільнила заявку на кров, яка поступила від військових медиків. Тобто військові медики узагальнюють, командою медичних сил узагальнюють потребу в крові для військових госпіталів, для стабілізаційних пунктів, для догоспітального етапу і передають цю потребу для нас, для цивільної системи, Українському центру трансплант-координації. Український центр трансплант-координації цю заявку розподіляє і цю потребу між центрами крові по всій країні для того, щоб ми могли її покрити цю заявку. І на сьогоднішній день жодного не було випадку, коли б ця заявка не була покрита цивільною системою охорони здоров'я. Дякую вам дуже, пане Василю, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. А нашим лікарям дякуємо за те, що вони рятують життя наших захисників. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Василь Стрілка, директор департаменту високотехнологічної медичної допомоги та інновацій Міністерства охорони здоров'я України.